Петицію із закликом врятувати українського політв'язня Олега Сенцова оприлюднили на сайті Білого Дому. 100 тисяч людей до 8 вересня повинні її підписати, щоб адміністрація президента США зробила офіційну заяву з цього приводу. Європейський парламент уже звернувся до Путіна з закликом негайно звільнити Олега Сенцова та інших українських політичних в'язнів. Тепер настав час висловити свою позицію для Америки, йдеться в тексті звернення. Український кінорежисер Олег Сенцов продовжує голодування вже 91-й день. Вимагає від Москви звільнити всіх українських політв'язнів. У серпні 2015-го російський суд засудив кінорежисера до 20 років за сфабрикованими звинуваченнями в тероризмі. Утримують Сенцова в колонії суворого режиму в місті Лабетнангі на Ямалі. Гуркіт двигуна і складні фігури у небі. У Житомирі проходить 12-й авіазліт, присвячений пам'яті авіаконструктора Сергія Корольова. На батьківщину відомого вченого з'їхалися більше сотні пілотів-любителів зі всього світу. Крім захопливого повітряного авіашоу, для гостей підготували виставку різноманітної авіаційної техніки. Гостям навіть дозволили посидіти за штурвалом літака. Сьогодні багатонаціональна компанія пілотів-любителів летить уже, знаєте, як журавлі на південь. Так і вони всі знають, що потрібно прилетіти в Україну на авіазліт, відзначитися, поставити галочку. Ми були, ми любимо, ми знаємо, ми віддали шану. Взагалі планували минулого року приїхати сюди, теж був цей зліт, але не вийшло. А в цьому році вже відклали всі справи, все відкинули і вирішили сюди приїхати. Більше 10 українських народних ансамблів з Канади приїхали на міжнародний концерт українського танцю до Львова. Учасники фестивалю живуть в Канаді, але мають українське коріння і шанують традиції. На творче змагання привезли танці Буковини, Гуцульщини та інших регіонів України. Такий фестиваль проходить у Львові вже третє. Наступного року організатори планують запросити українські народні ансамблі навіть з Бразилії. Ідея була так, що дуже багато людей з діаспори, я з Канади сам, і люди питали, хотіли приїжджати до України і виступати. Шукай мені якийсь фестиваль. Ну, це було окей, якщо велика група, вони можуть зал відкрити і продати квитки. Багато маленькі колективи, вони не могли. То ми придумали зробити загальне це не для всіх. І потрошки вони почали, це вже третій рік, це вже найбільший фестиваль, але прикол цього року так, що всі з Канади приїхали. Ми щойно танцювали аркан. Це такий сучасний мікс старого гуцульського танцю. Було трохи важко через дощ у Львові, але ми вийшли на сцену і своїм танцем розігнали хмари. Сама я прилетіла з міста Саскатун. У мене українське коріння з боку матері.